Топ-5 дуже потужних ган-зарядок, ось такі, які підходять і для смартфонів, і для планшетів. Звісно, для смартфонів це для айфонів, для самсунгів, для будь-яких там, і для... навіть для лептопів, які можуть заряджатися від USB Type-C. Тож на каналі Технозон Україна на осінь 2023 року поїхали! Ми на головній сторінці нашого каналу. В нас, окрім того, що є наш канал, є ще телеграм-канал Україна та телеграм-чат Україна. Тож ви можете йти та підписуватись. А ще ми на момент зйомки цього відео розігруємо безкоштовно для підписників TV-Box Yugos AM8. І ви можете знайти це відео і спробувати прийняти участь, якщо цей розіграш ще йде. Але ми поїхали далі. Підписуйтесь та натискайте дзвоник, і огляди та посилання на перевірених продавців є у опису під цим відео. На 5-му місці в нас така компанія, як USAMS. Ви знаєте, досить непогана компанія, і в неї і ціни нормальні. Але в мене є такий момент, що я заряджаю два лептопи з одного зарядника, з якого покажу трохи пізніше. А тут в нас є USAMS. Я поділив, до речі, стоп. Я думаю, що треба оговорити певні умови. Усі зарядники, які представлено у топі, вони оснащені приблизно однаковими стандартами зарядки. Це Quick Charge 3, Quick Charge 2, AFP, FCP, Power Delivery 2, Power Delivery 3 і деякі з них ще мають Power Delivery 3.1. Це новий стандарт. Практично усі вони мають однакові стандарти зарядки. Про це ми казати не будемо. До того ж, практично усі ці зарядники мають таку собі розширену систему захисту від овервольтажа, від перезаряду, від короткого замикання, від возгорання, від перегріву. І усі інші варіанти якихось ризикових моментів теж включено у ці зарядники. Запобігання цих варіантів. Тому про це ми казати не будемо. Ми обирали саме нормальні зарядники. Але USAMS – це досить молодий бренд і має маловато відгуків, і ще й в нього трохи гірші матеріали, які вони використовують, тому це 5-те місце, не дивлячись на ціну. Бо за 100-ваттні зарядники вони просять 35 і 38 баксів. Це практично однакові зарядники, лише відрізняється конфігурація. Тут 2 Type-C на 2 Type-A, а тут 3 Type-C на 1 Type-A. Я робив огляд саме на цю зарядку, і знаєте, що в нас тут є? Це, звісно, 100 Вт ган. В нього є мультипортові режими, але ви не зможете за допомогою цієї зарядки заряджати, наприклад, два лептопи. По-перше, в нього дуже така обмежена потужністю 100 Вт, а по-друге, розписання цих зарядних портів, дивіться, вони хоча й пишуть, що можна заряджати одночасно два лептопа, це неправда. Тобто вони трохи прибрехали. Дивіться зараз розклад. Тут воно написано про усі варіанти захисту, а тепер про розклад. 100 Вт у однопортовому, а у двопортовому режимі, вибачайте, але навіть мій ультрабук без якоїсь потужної відеокарти Asus ZenBook 14 бере, щонайменш 65 Вт живлення при зарядці. Тобто, якщо ви заряджаєте, це буде 65. Якщо не буде вистачати, буде 60, він починає просто блимати, і вже він робити нормально не буде, коли розряджений. Коли заряджений, він просто буде блимати. І цього не вистачає. Тому, звісно, 5-те місце. Також в нас є USAMS, вони однакові, і розклад цього заряду, дивіться, мультипортового, як я й казав, в нього є і PD3, і PPS, і Quick Charge 3, 2, SCP, FCP, AFC, Apple 2.4. І за розкладом він той самий зарядник, але тут просто конфігурація портів трохи інша. Тут йде у нас 65 плюс 30, 65 Вт плюс 30. Нічого не змінилося. Але є в них USAMS на 140 Вт, він 140-ваттний зарядник. В нього йде підтримка Power Delivery 3.1, окрім того, що в нього є Quick Charge 4. Коштує він 48 баксів приблизно, 47,82. І от розклад, це просто
якийсь пипець. 100 Вт плюс 30 при мультипортовій зарядці. Тобто можна було б заряджати два лептопа, якщо б вони зробили 65 плюс 65. Ну як так можна було зробити і споганити так 140-ваттну зарядку? Який сенс від такої зарядки? Але за цю ціну це досить класний варіант швидкої зарядки. І давайте зараз розклад глянемо. Fast Charge for two MacBooks. Для двох MacBookів це суцільна фігня. Не може він заряджати. MacBook від 30 Вт не заряджається, особливо коли ви на ньому працюєте. Ну ладно, що є, то є. У мультипортовому 100 Вт плюс 30, у OnePort 140 на 100. П'яте місце. На четвертому місці зараз будуть підгорати дупи у декого. $79 за 120-ваттну Anker. Більше анкеру тут немає, у нас усе поділено за брендом, у кожному бренду є деякі варіанти. Анкер, я вам скажу, споганився, бо він перестав працювати з дешевим сегментом, тобто він зупинив продаж у Китаї офіційно свої зарядники. Якщо ми зайдемо на Anker Official Store, то там ви не знайдете з Китаю зарядні станції. Свої зарядники, їх просто немає. Вони почали продавати їх на Амазоні, звісно, подорожче. Тому і навіть у Китаї, коли ви знаходите Анкер десь у якомусь місці, у іншому магазині, то це $79. 120 Вт. І ви скажете, о, так нарешті ж можна ж зробити, наприклад, там 65 плюс 65 неможливо. 120 Вт обмеження, щось вони тут не допрацювали. Так, він добре підходить для iPhone 15, у нього компактний розмір. Але знаєте, що тут саме цікаве? Дивіться, трипортовий мультидевайс, вони так усе показують. Це класно, це дуже-дуже корисна зарядка. І вона відрізняється від інших лише тим, що вона підтримує Power IQ 4.0. І оцей Power IQ 4.0 з динамічною Power дистрибуцією, вони там так заявляють, і з Active Shield 2.0, який там моніторить 3 мільйони разів температуру, але це все є і у інших зарядників. Те, що вони там красиво розписали, це одне, там цей Anker 737. Але те, що зараз це роблять усі зарядники, вони про це не кажуть. Але вони так, знаєте, там пишуть, о, в нас там якась технологія, ніфіга собі. Але тут є ще один момент. Вони дуже-дуже красиво скривають, ось, воно продається. А де розклад того, як він заряджає? Ми шукали цей розклад у інтернеті, вони дуже-дуже так пишуть 120 Вт. Тобто на два порти, мультипортова зарядка, 120 Вт. Але коли ти починаєш заряджати на Анкері 120 Вт, то це, знаєте як, одна буде 100, а інша буде 30, там, чи 20, чи там буде 90 на 30, чи буде 95 на 25. Ну, коротше кажучи, Anker – це класнючий, дорогучий зарядник, але зараз усі підтягнули якість так, що Anker просто на їх тлі стає, просто звичайним зарядником, який просто дорого коштує. Далі, він не підходить для двох ноутбуків, щоб ви розуміли. Для айфонів, для смартфонів, для всього підходить дуже-дуже крутелезний. Але, ціна. Далі в нас йде Baseus. Baseus зараз вражає своєю ціною. Я, чесно кажучи, був здивований. Ми робили неодноразово огляд на продукцію Baseus, чи Baseus, хто як називає. І це в нас 100-ваттний зарядник, і це 160 Вт. Враховуючи, що в них така низька ціна, це дуже крутелезні зарядники. Але що їх відрізняє від інших? Вони можуть заряджати два лептопи? Ні. Це просто оце 2799, це клон Юсамса 100-ваттного за 38. Дивіться, це крутелезний зарядник. Він буде коштувати 28 десь на євро розетку. Але давайте подивимось, що в нього є. Ті самі стандарти. І у мультипортовому режимі це 65 плюс 30. Звичайний зарядник. Так, він так дешево коштує. Звичайний зарядник, який не відрізняється від інших. Але він на такому місці, це 2799, бо дуже-дуже класна ціна. А ось Baseus 160 Вт за $53, начебто, ви скажете, в мене просто є Ugreen 140 Вт. Я, чесно кажучи, обрав саме Ugreen 140 Вт, бо 160 Вт вони зробили. І тут є навіть Power Delivery 3.1.
блін, дуже-дуже крутелезно все. Але 100 Вт плюс 60. І, чесно кажучи, мене просто це здивувало. Чому не зробити 95 на 65? Бо мій, мать його, Asus ZenBook 14 не зміг на ньому заряджатися. Почав блимати, коли був у мультипортовому режимі. Так, я мог би поставити його як основний, а поставити на інший, але не так це просто. В мене була на той момент зарядна паверстанція, яка брала 100 Вт, а 60 Вт для цього не вистачило. Це як? Ну, коротше кажучи, хлопці, ну зробили 160, ну зробіть нормальний розклад того заряджання. Але зарядка дійсно за 53 бакса просто крутелезна. З Power Delivery 3.1, з Gallium Nitride, з GaN-технологією, GaN 5, як вони заявляються, у ступені 5. Ну, якось так. Це не GaN 2, не GaN 3, не GaN 5. Це так, GaN у ступені 5 перед словом GaN. Ну, якось так зробили, красиво. Звичайна зарядка задешево, але потужна. На другому місці в нас Tokyo. Знаєте чому? Бо за 25 баксів можна отримати 140-ваттну десктопну GaN-станцію. 140-ваттну, яка теж не може заряджати два лептопа, твою ж наліво! Коли ви навчитесь зробити нормальні зарядки, так він може заряджати 5 девайсів. Це настільна зарядка. Також має усі варіанти захисту, але за своєю ціною, так, вона за якістю трохи гірша, ніж Baseus, трохи гірша, ніж той самий Anker, трохи гірша, ніж Ugreen, але за ціною у 25 баксів хер ви знайдете щось подібне. І тут вони зробили у дуал-порті 95 плюс 45. Блін, зарази, ну як так можна? Так, у однопортовому режимі 100, але навіть у однопортовому в них немає 140 Вт, 160 Вт. Вони зробили 100, 100, 100, 60, 60. Якось так. Тобто це не чистий там 140-ваттний зарядник. Не чистий. Але за 25 баксів дуже крутелезний. І на першому місці в нас є підбірка Ugreen. Поясню. Я усі ці Ugreen використовую досі. Ugreen 100 Вт, я робив на нього конкретно огляд, він в нас стоїть у доньки. У моєї доньки є лептоп, в неї є iPad, iPhone і навушники. Вона не використовує його для лептопу. За 39 баксів зараз 100 ваттний зарядник. Ugreen. До речі, це навіть не Baseus. Baseus це гірше, ніж цей зарядник. Скільки там Baseus коштує 100 ваттний? 28. Так вибачте, Ugreen набагато кращий за якістю своїх матеріалів. Він набагато крутіше. Ну давайте, де тут на євро? От, євро, 39 баксів. Він набагато крутіший. І в нього розклад, ну, тут конкретна якість зіграла. Тут конкретна якість зіграла, і те, що він використовується більше, ніж там вже хер знає скільки часу у мене вдома. В нього є QX Charge 4+, на відміну від інших 100-ваттних зарядників. Є в нього QX Charge плюс FCP, QX Charge плюс FCP, Power Delivery 3, Power Delivery 2 і, звісно, там усі ці зарядки CP, FCP, AFC стандарти. Він підходить для Galaxy S23 Ultra, для iPad, для iPhone, це, звісно, теж. В нього посилений відвід тепла, тобто він відводить нормально тепло. І тут ще в нас ще один момент, де в нас розклад. Ось, 65 плюс 35. Теж не зробили нормально, ну, вони тут не могли зробити 65 на 65. Але лептоп і, наприклад, iPhone заряджати можна. Ну, на другому місці в нас є ось цей 140-ваттний зарядник за 90 баксів. І ви мені скажете, 100 бабл, але в нас були 140-ваттні зарядники, які крутіше. Ні, хлопці, оцей 140-ваттний зарядник я почну саме, ну, те, що тут Power Delivery 3.1 є, і він може на один порт видавати 140 Вт. Він може заряджати два лептопа одночасно по 65 Вт. Оце дуже крутелезно. І він видає чисті 140 Вт на MacBook Pro 16. Ми тут маємо, наприклад, Tokyo 140 Вт, але він так не може видати на MacBook Pro 140 Вт. Не може. І тут вже ми доходимо до того, що тут 65 на 65. Два лептопи, два Asus ZenBook чи Asus ZenBook плюс MacBook там Air
просто працюють, заряджаються без жодних питань. Це в нас перше місце. Ось у нас мультипортовий режим 65х65. А на самому першому місці я поставив зарядну станцію, я поясню, $250. Зараз тут хтось просто впаде зі стільця і почне там рвати дупу і кричати, що ти нам пропонуєш? 300 Вт, GAN Charger Desktop. Це станція на Power Delivery 1, яка... Давайте я відкрию розклад. Ну, по-перше, це 5 пристроїв. По-друге, 3 лептопи. 3 лептопа. GAN 2 технологія. Зараз я відкриваю розклад. Ну, звісно, усі ступені захисту. А тепер поїхали. У 4-портовому режимі. 140, 65, 65. 140, 65, 65. Один MacBook Pro. 2 ультрабука по 65. Це у 4-портовому режимі. Просто крутелезна зарядка, яка видає 140 Вт на один порт, по 100 на два інших, 45 на четвертий і 22,5 на п'ятий порт. Дуже круто. І знаєте, варіанти використання цієї станції, це, наприклад, робоче місце там, на 2 лептопа, і ще можна заряджати якісь супутні пристрої. Просто чи для геймінгу, я вам поясню, в мене, ну, наприклад, стоїть ще там, як стрім-станція, там, додатковий комп'ютер, чи для трейдерів, ну, яких там цих міні-компів, чи там якихось, ну, коротше кажучи, для програмерів. Це дуже крутелезна станція, вона на першому місці. Я її рекомендую, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.